Ляльковий театр запрошує на виставу про права дітей. В основу театральної постановки сценаристи поклали статті з Конвенції прав дитини. На сцені розгортаються події навколо казкових персонажів – звичайного хлопчика Тараса та його песика, а також доброї феї. Усіх секретів не розкривають, але художній керівник театру зазначає, що маленькі глядачі також будуть залучені у пізнавальну гру. Вистава триває не довше звичайного шкільного уроку. Такого проєкту ще не було на теренах нашої держави. Ми взяли основні статті Конвенції з прав дитини, а саме право на життя, право на освіту, право на ім'я, право на здоров'я та імплементували в постанову. Ми маємо дві трупи – трупу драматичну і трупу кукольну. І от на стикі цих труп ми і зробили цей спектакль, де актери працюють в живому плані і грають кукли. Тобто він, в принципі, спектакль готовий для восприйняття як дітей, починаючи від дитсадівського віку, скажімо, молодших класів, ну і так чуть старше.